Вітаю вас! Інформаційна служба каналу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 травня. Сьогодні у випуску. Сумська влада ініціює скасування низки рішень міськради і виконкому. 100 сумських правоохоронців рушили у зону АТО. Влітку без нього не обійтися. У дитячому таборі «Зоріний» пройшов день квасу. В усіх закладах та підприємствах обласного центру мають бути встановлені або відновлені радіоточки. На цьому під час апаратної наради наголосив заступник міського голови. Крім того, посадовці розглянули питання інвентаризації безгосподарних мереж і проблему покосу трави. Розпочалася нарада із повідомлень про кадрові зміни. Начальник міського БТІ Тарас Шевченко залишив свою посаду. Виконуючим обов'язки керівника став Юрій Михайленко. Також ВО начальника отримав департамент інфраструктури Євген Дамов, змінив на керівній посаді Ярослава Куца. Крім того, у міського голови з'явилися радники на громадських засадах. Зокрема, адвокат Олег Чайченко є радником з питань правового забезпечення, а депутат міської ради Юрій Шнітке – з питань розвитку інфраструктури. Далі питання про встановлення або відновлення радіоточок в установах та підприємствах як засобу сповіщення населення про надзвичайні ситуації. Відповідне доручення було дане ще кілька років тому, але виконується дуже повільно і лише у комунальних закладах. На жаль, цей процес зменшується. За кожний квартал, очевидно, причина технічний прогрес. За кожний квартал 300-400 тисяч по всім підприємствам зменшується, що неможливо обезпечити інформацію, яка може проходити про виникнення надзвичайної ситуації. Керівники цих підприємств знають про цю проблему, питаються її вирішити, але, на жаль, відсутність коштів не дається вопрос вирішити до кінця. Заступник міського голови Віктор Волонтерець вимагає прискорити роботу і знайти методи впливу на ті підприємства, що ухиляються від встановлення радіоточок. 46 і далі 12 за радіоточку – це взагалі не кошти. Але те, що сьогодні в Україні робиться, правильно ситуація вимагає цього. Можливо, раніше ми ставились до цього просто так. А сьогодні це надто серйозне питання. І тому всі бюджетні заклади до 1.10 забезпечте. Також заступник міського голови зупинився на питанні передачі безгосподарних мереж тепло- і водопостачання на баланс підприємств. За його словами, цей процес триває вже більше 10 років, а результату мало. Тому доручив зібрати усі відомості про існуючі мережі і визначити, які з них можна передати на баланс у цьому році. Пропозиції на сесію міської ради чекає вже у липні. Ще одне питання підняв міський голова Сум. Олександр Лисенко незадоволений тим, як у місті здійснюється покіс трави. За його словами, час здійснювати другий покіс, але частково виконаний перший. Очільник міста зазначив, якщо ситуація не зміниться, буде змушений робити організаційні висновки. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська влада ініціювала процес скасування низки рішень виконавчого комітету та міської ради. Про це сьогодні повідомив міський голова Сум Олександр Лисенко. За його словами, мова йде про ті рішення, що були прийняті з порушеннями законодавства і стосуються забудови. Олександр Лисенко повідомив, за останні два місяці з'ясувало, що багато рішень виконавчого комітету та міської ради були прийняті з порушеннями. Насамперед, мова йде про дозволи на незаконне будівництво. За словами мера, деякі рішення вже скасовані, щодо інших ведеться робота. Першими такими сигналами надійшло те, що надійшло від громади міста Суми, це скарги на забудови. Стихійні, я їх називаю незаконні забудови, тому що сьогодні багато у нас іде мови про ущільнену забудову міста Суми. Тобто десь між домами треба ще третій дом запланувати будівництво, щоб не казати грубо. Одне рішення на ПСКД 36 ми за домовленістю з прокуратурою відмінили. Але інші сьогодні забудови, які сьогодні виникають на склонах дитячого парку, біля на берегах річок. Це і багатоповерхова забудова, це і забудова малоетажна або котеджна. От також до мене звернулися, це звернення не тільки до мене, це і до депутата обласної ради Борша Івана Семеновича, стосовно забудови по вулиці Якіра. Там був стадіон завжди. І зараз там є стадіон, і певні особи хотіли побудувати там котеджне містечко або багатоповерхову забудову. Цього неможливо робити,
І ми відмінили це рішення. І тому ми сьогодні хочемо переглянути ті рішення, які були за останній рік. Міський голова зазначив, що рішення виконкому будуть скасовуватися голосуванням міської ради. Ті ж рішення, що приймала сама міськрада, розглядатимуться в прокуратурі та судах. Напередодні можливих перевиборів до Верховної Ради про себе заявила нова прогресивна політична сила Партії розвитку України. Вона провела третій позачерговий з'їзд. Керівником її національного комітету став Юрій Мірошниченко. Сергія Ларіна обрано головою виконавчого комітету. Партійці підкреслили, що на перевибори парламенту згодні тільки в тому разі, якщо вони пройдуть вільно в усіх регіонах України. А для цього, вважають, треба зупинити війну. Мова про перезавантаження політичної системи країни зайшла ще 2 місяці тому. Тоді питання обговорювало 20 осіб. Сьогодні на з'їзд партії розвитку прибуло 745 делегатів з усіх регіонів України. Більшість з них – нові обличчя в політиці. Партія налаштована рішуче, у своїх рядах мінятимуть багато чого. Головний заклик – мир і злагода, бо без цього неможливий розвиток країни. Головну інтригу, чому Ларін поступився керівництвом Мірошниченко, розкрив сам винуватець події. Пояснив просто – досить вождів, тому пост голови партії скасований новим статутом. І перший раз, коли ми зібралися, що ми обговорювали ці 20 чоловік, зібралися ті, кого достали партійний вождізм, партійна кулуарність, партійна корупція. І свій перший розговор ми почали не з майбутніх портфелей, не з майбутніх должностей, а з ідеології платформи. Новий статут і програму прийняли одноголосно, поставивши крапку в питанні партійної платформи. Наразі ж, за словами голови Національного комітету партії розвитку України Юрія Мірошниченка, необхідно владнати громадянський конфлікт та встановити мир. Делегація Сумської області також взяла участь у з'їзді партії розвитку України. Сумчани говорять, що вони одностайні у необхідності відмови від вождізму та запровадженні демократичних і прозорих принципів у роботі. Відтак у столиці можуть розраховувати на їх допомогу та підтримку розбудові країни. Головна ціль партії розвитку України – це дати новим, умним, ініціативним, креативним людям можливість реалізувати себе в політиці. Партія розвитку відкрита для всіх, хто має бажання створити нове, прозрачне, качественне начало государства і всієї політичної системи нової України. Ограничений круг людей більше не буде рішати, кому бути лідером і який рейтинг ставити тому чи іному кандидату. Партія розвитку перед тим, як видвинути кандидата, буде проводити внутріпартійні опроси і праймеріс, і тільки після цього буде рішення з'їзду чи конференції відповідного рівня. Об'єднання країни, розвитку економіки, ліквідація корупції, децентралізація влади, обеспечение прагматичной внешней политики и усиление регионов. Я уверен, что у партии развития есть большая перспектива, потому что у нее есть четкая программа и кадровый потенциал. Тема миру була ключовою і в підсумковій заяві з'їзду. Партія розвитку наполягає на тому, щоб економічна частина угоди з ЄС була підписана після врегулювання конфлікту за участю Євросоюзу, України та Росії. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Початок війни – кінець мирного життя. 22 червня, у День скорботи, Україна схилила голову за загиблими у роки Великої Вітчизняної війни. В знак пам'яті військових, які полягли на полях битв на Сумщині, вклонилися меморіалу невідомому солдату. 73 роки тому, коли німецька армія вторглась на територію Радянського Союзу, розпочалася Велика Вітчизняна війна – одна з найкривавіших в історії людства. Ми повинні всі згадати, чим була війна, як вона починалася тим ранком, спокійно було, да, і тут о 4-й годині почали бомбити місто Київ. Я вважаю, що це повинно стати уроком для нас, щоб жодна людина не брала в руки зброю, якщо вона не є військовослужбовцем або правоохоронцем. Війна забрала життя кожного 5-го нашого співвітчизника. Я сьогодні вспоминав і другим говорив, мій отець воював всю війну до 15 апреля 45-го року. А 15 апреля 45-го року закінчилась для нього війна. Я завжди чту пам'ять тих, хто погиб за совєтське государство, за нашу країну. Нині історія повторюється, українці змушені захищати рідну землю, але на цей раз від тих, з ким пліч-опліч здобували велику перемогу. Моє міння одне.
Бойові дії треба кінчати кругом. Україна повинна бути єдиною. То, що відбувалося в Криму, не можна допускати в інших областях. На Сумщині зберігається мир та спокій. Втім, наші земляки-військові сьогодні несуть службу в гарячих точках країни проти озброєних найманців агресора. Я вважаю, що найкращий, найгірший мир – це краще, ніж гарна війна. І тому зараз ті кроки, які робить президент по наведенню миру, і його план – це правильні кроки. Але в мене чогось передчуття, що агресія з боку Російської Федерації, вона не зупиниться, вона, на жаль, не зупиняється на сьогоднішній день. І тому ми повинні бути, як то кажуть, на чеку. Поки Національна гвардія тримає оборону на передовій, на Сумщині, з нагоди річниці початку Великої Вітчизняної війни, сумчани уклонили голову та віддали шану тим, хто здобув велику перемогу. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Згадуємо про одну, відправляємо на іншу. Зведений загін міліціонерів-добровольців знову виїздить в зону бойового протистояння на сході України. В Шерензі хлопці, що прибули з усіх куточків Сумської області – від Ямпільщини до Охтирщини. Різної статури, віку, звань. Тут дільничні інспектори та оперативники, даїшники та дозвільники. Основна частина – бійці роти спеціального призначення, але всі – добровольці. Ми підібрали особовий склад, який висловив своє бажання служити в гарячій точці. Ми забезпечили особовий склад бронежилетами відповідного класу 4-го, 6-го. Також забезпечили відповідним озброєнням. Особовий склад готовий виконувати службу в Донецькій області. Впевнено перевіряють спорядження, уважно слухають останні настанови командирів. Нарешті загін розподіляється по автобусах. У зону АТО до Красного Лиману прямує сотня сумчан. Влітку без нього не обійтися, освіжає та бадьорить, а головне, квас не шкодить здоров'ю. Вихованці табору «Зоряний» мали унікальну можливість куштувати чудо-напій та дізнатися більше про його корисні властивості. Своїм напоєм зоряновці вважають квас вже давно. День на його честь – традиція, яка налічує більше 3 років. Щоразу дегустація напою супроводжує яскрава конкурсна програма. На початку дітям влаштовують екскурс до країни шкідливих звичок. Чого їсти і пити не варто. Гамбургер, чізбургер, кока-кола, кока-кола. Вийшло. Чим саме втамувати спрагу у спекотний день, зоряновці знають. На появу бочонків із квасом діти чекали з нетерпінням. Втім, на цьому сюрпризи не закінчуються. Квас – це справжній елексир бадьорості. У цьому діти переконалися на власному досвіді, тому у Зоряному квас називають не інакше, як напій-енерджайзер, бо розкриває таланти та додає сил. Останні знадобляться батькам та їх дітям під час наступного творчого завдання. За кілька хвилин їм треба вигадати девіз та емблему на тему хлібного напою. Ми активні ребята і звуть нас всі квасята. Ми зараз зобразили бочку кваса з названням нашої групи «Квасята». Ваш девіз! Наша команда «Зоряний квас» – це кращий напій для нас і для вас. Наш квас просто супер, наш квас просто клас. Оплески! Як і творчий конкурс, боулінг та квасові озера стали справжньою окрасою веселого ігрового марафону, що триває майже 1,5 години. Це здорово дуже, в принципі, що дітям прививають ні кока-колу, ні фанту, а от настоящий народний напіток квас. В лагері вони проводять тут час на свіжому повітрі, і такі мероприятия повинні проводитися, тим більше, якщо у нас в Сумах є такі компанії, які можуть представити свою продукцію. З дитинства, звісно, це любимий вкус, і покупаємо. Відмовилися від всіх інших напітків і покупаємо цей квас. Смачний та поживний – головне екологічно чистий продукт. Виготовлений за класичними рецептами, квас «Горобина» містить у собі виключно натуральні інгредієнти та чималу кількість корисних амінокислот і мікроелементів. А тому корисний не лише дорослим, а й маленьким дітям. Ми кожен рік традиційно тут проводимо праздник кваса.
Наш напиток отличается от других тем, что он изготовлен на натуральных основах, и он его срок годности несколько дней, и поэтому это говорит о том, что он натуральный. А остальные, которые продаются сегодня, они имеют различные консерванты, они дольше хранятся. А наш квас живой, натуральный. Вот. Весело это свято, да квасу багато. Мы желаем детям весело провести каникулы, чтобы дети их брали со здоровья, сил, и пришли к новому учебному году с хорошим здоровьем, энергией и задором. Як запевняють дієтологи, квас у спеку – річ незамінна. Добре втамовує спрагу, освіжає та відновлює сили. Таке частування дітям прийшлося до смаку. Дуже вкусний квас, мені дуже подобався. Настоящий вкус квасу. Я такого не пробував. Квас дуже полезний. Його потрібно пити, щоб бути здоровим. Це лучший квас в світі. Всі пейте квас. Сьогодні дуже класний праздник. Я участвував в конкурсі. Було дуже цікаво. І квас дуже вкусний. Подібні класні дні Горобина обіцяє влаштовувати і в інших таборах, аби про корисні властивості квасу дізналося якомога більше дітей. Бо від того, які харчові навички вони здобудуть ще у дитинстві, залежатиме їх доросле, здорове життя. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТВ.